Розпочалася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Вона буде тривати по 24 січня даного року. Мають можливість зареєструватися всі бажаючі, неважливо, чи це випускники закладів вищої освіти, професійно-технічної освіти, чи закладів загальної школи. На відміну від основної сесії, пробне ЗНО є платним, вартість його становить одного ЗНО, становить 150 гривень. Зареєструватися досить легко, потрібно зайти на сайт Вінницького регіонального центру і заповнити необхідну інформацію. Не передбачає процедура реєстрації на пробне подання якихось особистих документів. Традиційно пробне ЗНО у нас проходить дві останні суботи березня місяця. 21 числа ми будемо мати українську мову, а 28 – всі інші предмети. Результати можна отримати двома способами. Це можна замовити свої результати на сайті Українського центру через свою персональну сторінку, або перевірити свою правильність виконання завдань через відповіді, які виставить Український центр за кілька днів після проведення кожного із пробних ЗНО.